Одного українського військового поранено сьогодні на передовій. Бойовики 8 разів обстрілювали наші позиції, тричі із забороненої зброї. Великі калібри використовували здебільшого на Луганщині. Окрім того, сьогодні на Донбасі нагородили військових журналістів до річниці початку операції об'єднаних сил. Церемонія відбулася на горі Карачун біля телевежі, де свого часу точилися запеклі бої. Серед нагороджених і мої колеги, їхній матеріал далі. Донеччина, гора Карачун. 5 років тому, в квітні 2014-го, телевежу, яка транслювала українські канали, захопили бойовики. У травні 2014-го з боями окупантів звідси вибили українські військові. Півтора місяці наші десантники захищали цю висоту. Ціною 30 життів українцям вдалося отримати цей стратегічно важливий клаптик землі. Навесні літом 2014 року панівна висота гора Карачун над Слов'янськом була дуже важлива для нашого успіху і подальшої перемоги. Командувач операції об'єднаних сил генерал Наєв певен, в умовах гібридної війни протистояти російській агресії неможливо без підтримки на інформаційному фронті. Захисники України і українські журналісти, які щодня доносять правду до українських співвітчизників та усього світу, правду про війну. Я щиро дякую вам за вашу працю, дуже важливу і корисну. Журналісти провідних українських каналів поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. За 5 років війни на Донбасі серед медійників теж були втрати. У моїх руках портрет нашого водія, журналіста Василя Івановича Сачука. На фронті вбиває не лише тільки куля. Його минали ворожі осколки, але, на жаль, підкралася смертельна хвороба на рак. Ось кадри з-під Дебальцевого. У Василя Сачука поцілив осколок від мінометного снаряда, але смертельну недугу він до останнього приховував. Водій та журналіст телеканалу «Інтер» отримав нагороду – медаль за мужність посмертно. Нехай пам'ять про них буде вічна. Ігор Левенок, Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер».